четверг, 22 февраля, техническим экспертом команды поддержки программы Европейского Союза «Демонстрационные проекты угоды мэрии» Дмитрием Иваненко проведен финальный мониторинг выполнения работ по термомодернизации школы номер 2, проведенного частным предприятием «Укрпромбуд-Б». После проведения тщательной проверки объемов и качества работы по термомодернизации учебного заведения Дмитрий Иваненко отметил высокое качество выполненных работ. Від імені Євросоюзу ми хочемо вам вручити ось цю пам'ятну табличку. От. І хочу побажати вам натхнення на нові досягнення, щоб такі ремонти, об'єкти у місті Славутич виконувались, можливо, навіть краще, ніж цей. Тому що дуже багато було покладено зусиль, терпіння. Дуже хочу подякувати команді проєкту Ларисі Нікітєнко за те, що вона, не жаліючи себе, всі можливі і неможливі сили витратила на реалізацію цього проєкту. Тому вітаю вас. Дякую, дякую. Ну, хочу подякувати в першу чергу за довіру, яку Євросоюз виказав Славутичу. Перші демонстраційні проекти, зараз вже пішла нова хвиля, нові демонстрації, але ж ми були перші. А першим завжди найважче. Ви знаєте, ми проваджуємо енергозберігаючі технології по місту, замінюємо вікна, утеплюємо, але на такому рівні, з допомогою експертів, з допомогою консультантів, ну справді в Славутичі жодний об'єкт ще не виконувався. І ті результати, які ми бачимо, вони просто шалені результати. Це означає, що потенціал у міста, як і усієї України щодо енергозбереження, безмежний. Більше 50% ми можемо економити на споживанні енергії, а це колосальний ресурс, який може бути перенаправлений в інфраструктуру і в розвиток економіки держави і Славутича, зокрема. Тому велика вам подяка, подяка за довіру, подяка за підтримку, за те, що терпіли нас, бо інколи ми теж казали, та ні, так не можна зробити, але експерти європейські, ні. Або змінюйте свої правила, або змінюйте свої закони, а робити треба правильно. Велика вам подяка, сподіваюся, що ми виправдали ваші сподівання і хочу цю табличку передати до закладу, Алла Володимирівна. Це тепер ваша ноша. Вітаю, тримайте, бережіть її. Я дякую. Роз'яснено роботу з дітьми щодо і зовнішнього вигляду, і енергозбереження, і не лише з дітьми, а з батьками, тому що через дітей батьків навчати набагато простіше. Ми хоча й школа номер 2, але будемо намагатися у своїх досягненнях, у своїх нових впровадженнях відповідати бренду, який з'явився в нас на нашому, да, на нашому фасаді. Навчайся, мрій, створюй. Тому, я думаю, це задає нам певний девіз, певну марку. Ми стали в місті Славутичі школа, яка перша витримала цей проект. Учасники фінального моніторингу виразили впевненість, що і в інших школах міста пройдуть термомодернізації по сучасним європейським стандартам.